avec École Studio, École Svetlana Mudrakova. Je m'appelle Larry, je suis nail master, je suis votre nail master depuis 20 ans. Je suis à Genève et on va faire un online masterclass en collaboration avec Svetlana Mudrakova, école Svetlana Mudrakova de Tcherkassy en Ukraine, sur un thème très très pétillante sur remplissage des French. Donc, vous savez que le French est de retour. Bonjour Svetlana, bonjour, je suis en train de présenter. Я сейчас презентую тебя и презентую нашу тему. Je suis en train de présenter toi et puis la thème. Vous savez très bien que le French est de retour. Французский маникюр уже опять вернулся к нам в моду. Mais pas beaucoup de collègues qui savent le faire. Mais s'ils veulent cartonner, s'ils veulent se démarquer, on va vous dévoiler les secrets pour un remplissage French en polygel. Здравствуйте. Bonjour. А я усіх вітаю, дівчата, хто з України, хто розуміє українську мову. Давайте заходьте до нас, дивіться цікавий прямий ефір, ми будемо з вами робити френч-корекцію з любих нігтів, бо це сама актуальна тема на цей час, а також ми будемо презентувати з Ларі наші курси у Женеві, живі курси у Женеві. Donc, nous allons présenter online masterclass sur un remplissage French en polygel, mais nous avons une autre surprise pour vous. C'est le cours vivant, le 1er mai, toute la journée, avec collaboration de Svetlana Mudrakova qui viendra spécialement pour ce cours à Genève. Et on va le dévoiler, on va dévoiler sur ce cours, on va travailler des travaux pratiques dans ce cours. Donc, ce sera le 1er mai. Mais toutes les informations, on va vous donner un petit peu plus tard à la fin de ce cours. Donc, par écrit, donc, dans le message. Si vous êtes intéressé, vous pouvez m'écrire. Donc, en message privé. Voilà, on attend encore un petit peu. Мы немножко еще подождем. Сейчас подключаются. Люди подключаются. Поки наші дівчатка підключаються, а я вже зразу замальовую схему, щоб було зрозуміло, яка сьогодні в нас буде тема і що таке саме корекція. Pendant que les autres ils sont en train de venir nous rejoindre, Svetlana, elle commence déjà à dessiner un schéma sur les feuilles de papier et en expliquant plus tard, vous expliquant plus tard, qu'est-ce que c'est la correction French. Pas la première pose, la correction, c'est différent. C'est quand la correction, remplissage, autrement dit, c'est quand la personne, cliente, revient vers vous dans 4 semaines pour en faire un refil, remplissage, correction, et il y a de tous les noms possibles pour définir cette travail. On attend encore un petit peu, немножко еще подождем. У нас есть 8 человек. On a encore 8 personnes. Encore bonjour Angelina, bonjour. Здравствуйте Angelina. Celui-ci qui parle français, s'il vous plaît, est-ce que vous pourriez me mettre un plus dans les commentaires pour que je sache qu'on a des francophones? Merci beaucoup pour votre participation. Так, що ж таке корекція і чому ми будемо вчити
Корекція насправді це коли майстер може з любих нігтів, косих, кривих, донизу ростущих, до верху ростущих, там, де немає бокових стін або якісь травмування, зробити ідеальний гарний ніготь з правильною архітектурою. Qu'est-ce Це que c'est саме un головне, з remplissage? правильною Un vrai архітектурою. remplissage, c'est quand le nail master elle arrive à faire sur toutes les plates d'ongles, que ce soit qui regarde les plates qui regardent en bas, qui montent des côtés latéraux ou qu'il est cassé, donc qu'elle arrive à faire un ongle parfait. Ça s'appelle la correction. У мене сьогодні ось така модель, як завжди, мій палець. І ми бачимо, ми повинні тут побачити, що тут немає чіткої форми квадрат. А ми її зробимо, а також Alors, зробимо nous avons un викладний modèle, френч. Svetlana, comme d'habitude, c'est son doigt. Et aujourd'hui, et la dernière fois, c'était encore son doigt. Donc, on va très bien. Donc, Svetlana, можешь показать еще свой пальчик? On va très bien que le carré d'ongle, il n'est pas droit, tout à fait droit. Et donc, nous, on va commencer le travail, on va commencer l'explication, comment on peut le faire remplir en frais. Так. Можна його заскринити, щоб був на згадку, який був до, і Alors, який s'il ми vous plaît, зробимо. prenez un screen. Comme ça, vous pouvez voir en comparaison ce qui était avant et ce qu'on a après. У мене гоніхогріфозний, донизу опущений вільний край, ми будемо його піднімати корекцією, а також ми будемо виводити ідеальну Notre форму, modèle, il чіткий a un квадрат. ongle, il a un plate ongle qui onychogryphose, ça veut dire qu'il descend, il regarde en bas. Et donc, nous avons maintenant essayé de les remonter seulement par un remplissage. Завжди перед тим, як ми щось робимо, будуємо. Да? Ми будуємо з вами і в моделюванні, і в корекції. От коли ми будуємо, нам треба розуміти, що ми будуємо. Для цього ми завжди робимо ескіз. Малюємо схему. Tout d'abord, pour celui-ci qui commence donc étudier le remplissage en French, vous devrez quand même d'abord dessiner, faire un petit esquisse. Завжди цінно, це дуже цінно, коли всі нігті наших клієнтів виглядають однаково з усіх сторін, збоку, зверху, знизу, тобто мають однакові поперечні, продольні вигини, поперечні вигини, а також l'angle parfait. Qu'est-ce que ça veut dire? Donc, il doit être vraiment parfait de tous les côtés, de toutes les faces que vous le regardez. Donc, les latéraux, ils doivent être parallèles. Le bord d'ongle, elle doit être carrément droit. Donc, et aussi l'apex, l'architecture, elle doit être parfaite. Donc, on doit respecter toutes les surfaces angulaires, l'apex qui commence, donc l'apex qui commence en troisième des parties de ongles et finissent par le bout d'ongle. І форма квадрату у нас не може бути якоюсь круглою, да, не має бути випуклою. Тобто квадрат – це чіткі лінії, які ми сьогодні з вами і будемо вчитися робити. Aujourd'hui, justement, sur ce cours, on va y apprendre comment arriver à définir ces lignes parallèles sur notre ongle. І вид збоку. Наша продольна арка у сучасного квадрата вона буде виглядати не так, як я намалювала. Це вихідний стан мого нігтя оніхогріфозного. А форма квадрат при виді збоку потребує більш
рівний ось такий продольний вигин. Да? От. Тому ми бачимо, що при виконанні корекції ми будемо піднімати вільний край і будувати оту саму міцну архітектуру, бо корекція – це краса і міцність. Donc, on va très bien sur le schéma qui est dessiné Svetlana. Le premier dessin, voilà, c'est le premier dessin, покажи, да, первый dessin. C'est l'angle original, l'origine. Donc, on voit très bien il descend en bas. Et maintenant, donc, la ligne qui est en gras par-dessous, c'est ce que la construction qu'on doit faire. Donc, et le petit bout, donc, qui est au bout d'ongle, il a monté. Donc, on doit le monter avec notre produit polygel. Et comme ça, on corrige donc le ongle onychogryphose. А тепер про сам френч. Ми будемо робити на коротких, це більш така популярна для нас зараз наших клієнтів, тому нам потрібно розуміти пропорції виконання френча. Я зараз намалюю теж невеличку схемку, щоб було зрозуміло, а як же ми розташовуємо ложе, скільки воно займає площаді і скільки в нас займає площаді усього нігтя вільний край. Donc, pour que le French sera régulier et beau à regarder, il faut connaître les proportions du blanc et les proportions du rose, du cover. Да, вибач, я поспішила. Так, на коротких нігтиках ложе має займати 70 або 80% усієї довжини нігтя, а край – це 30 або 20%. Sur les ongles short, ça s'il vous plaît, écrivez et puis essayez de maintenir ces chiffres dans la tête. Sur les ongles courts, donc on prend donc le rose, la partie rose, la partie cover, elle représente 70 ou 80% de ongles entiers. Et le bout, le French lui-même, il représente seulement 30 ou 40%. Також ми знаємо усі, що у френчика є лінія посмішки. У викладного за лінією посмішки, за її красу і чіткість відповідає саме моделювання ложа. Et en même temps, on sait très bien que le French, donc il comporte un smile. Un smile est très important dans le remplissage. C'est très important de le faire comme il faut et avec des sons régulièrement sur le côté latéraux. І насправді викладний френч полігелями, він, я вважаю, більш швидкий виконання, ніж взяти і намалювати рисований, промальований френч. Le French construit comme ceci qu'on va voir, il est beaucoup plus rapide si on devrait dessiner un French à la main avec un gel-lac. І так, давайте приступаємо до практичної частини. Так, чи буде всім так гарно видно? Est-ce que vous voyez bien? Mettez un petit plus. Поставьте плюсики, если вам хорошо видно. Мне хорошо видно. Я вже підготувала ніготь, тобто я зняла своє старе покриття. En attendant, donc Svetlana, elle a déjà préparé son ongle pour le remplissage. Знепилила і протерла клінсером. Il l'a baffé, donc il a mis le cleaners. Наступний крок – це дегідратор, нанесення дегідратора. Це обов'язково для того, щоб ваше моделювання нігті гарно носилось. C'est déghydrateur, donc pH équilibrante. C'est très important cette étape, très important cette étape pour que l'ongle elle soit bien accrochée aux matières constructives.
Насправді дуже багато учениць, коли ми проводили курси в Женеві, були зацікавлені цим питанням Да, отслойок. Пам'ятаєш, як дівчата питали, да, що да, да. зробити, щоб не було отслойок? І ми зрозуміли з Ларі, що багато майстрів Європи, чи вони не мають цих матеріалів, чи вони не мають оцих базових знань, як потрібно правильно готувати ніготь під покриття або Lorsque під le dernier est моделювання та revenu, корекцію. Svetlana, à Genève, nos élèves nous posaient des questions. Pourquoi il y a beaucoup de décollements? Et c'était que sur le décollement. Pourquoi? Et donc, l'important, c'est de bien préparer l'ongle. Et ils ont beaucoup s'intéressé donc, à ces produits-là, à Bond, à OPH équilibrante. Parce que cette étape, il ne faut pas le négliger. C'est très important. Votre construction, elle commence ici, avec la préparation. От на фоні вже проведених курсів і запитань майстрів Європи у нас і виникла з Ларі така мета, щоб провести курси, на яких кожен майстер знайде дуже багато відповідей на свої запитання і на свої Donc c'est проблеми. pour ça donc on organise le cours qui sera le 1er mai, la date du 1er mai, où on peut dévoiler toutes les questions-réponses sur des préparations angulaires, décollement, construction French, l'image et finition. Donc n'hésitez pas à me contacter au message privé et je vous explique toutes les possibilités et toute l'information sur ce cours. Я вважаю, що оці питання з приводу нанесення усіх адгезивів, усіх хімічних речовин, їх необхідно знати, і це ми, звісно, даємо як на базовому курсі, а усім майстрам, хто прийде до нас на підвищення кваліфікації, ми теж розповімо, як же правильно готувати нігті і як правильно, послідовно наносити усі препарати, щоб не було жодної проблеми у майстрів. L'important que le technicien, le prothésiste angulaire qui travaille avec ces produits, il sait exactement quels produits ils utilisent. Alors ça aussi, donc Svetlana, elle donne sur ce cours en live, c'est les produits chimiques de la qualité et les produits chimiques de Meister. Так, як ви вже, друзі, всі зрозуміли, я нанесла на підготовлений ноготь преп, бонд і базу. Базу ми полімеризуємо в лампі 60 Donc, comme vous avez déjà compris, donc, Svetlana, il a préparé son ongle, elle a mis le pH bond, ensuite, donc, primer, elle a posé une fine couche de la base, maintenant, elle catalyse sa base. Поки сохне моя база, хочу розповісти трошечки про пензлики, про кісточки, які ми використовуємо при моделюванні нігтів полігелем або при виконанні укріплення або корекції. Donc, pour l'instant que le nail sèche, donc, Svetlana va expliquer les types de pinceaux qu'on utilise pour le remplissage. Пензлики можуть бути з натурального ворсу, а також із синтетичного різних розмірів. Це потрібно для майстра, тому що коли ви викладаєте, наприклад, посмішку або вусики, вам потрібні різні по розміру пензлики. Бачите, у мене 5, 4 і 3. Les pinceaux, vous avez besoin de tous les pinceaux. Le premier pinceau, il est au poil naturel. La deuxième, c'est le poil synthétique, c'est celui-ci qui est au milieu. Et le troisième, et les poils synthétiques, mais les formes différentes. Donc, vous avez besoin de tous ces trois pinceaux parce que lorsque vous dessinez le smile, et vous devrez aller, par exemple, chercher la fine dessin, faire un fin dessin de le smile, dans le côté latéraux surtout. Donc, vous avez besoin quand même ces différents pinceaux avec les différentes formes. Також для
майстра, хто працює полігелем, потрібна дерев'яна паличка і металевий шпатель. Зручно і паличкою, і Alors, шпателем pour працювати le теж. master qui travaille avec les polygels, vous avez besoin d'un spatel et aussi besoin une bâtonnette en bois. Les deux sont corrects. Полігелі бувають у нас в баночках, бувають у тубочках, і хочу порадити іменно майстрам-початківцям купувати полігелі в тубочках, бо тут зручніше вижимати рівномірну капельку, яку потім дуже зручно розподіляти по нігтю. Si vous avez déjà vu sur le marché les polygels en tube et polygels en pot, donc c'est un conseil de prendre le polygel en tube parce que c'est plus facile de prendre le produit et c'est plus écologique et plus économique. Бо коли майстер-початківець ще насправді не дуже може набрати правильно з ось такої баночки і витягує полігель, то буває таке, що у нас ось такими тягнеться матеріал, потім ми його вкладаємо на нігтик, і із-за того, що десь попав воздух, бувають пузирі. Це я вже наперед відповідаю на те запитання, чому пузирі в полігелі. Я спеціально зробила з баночки, щоб показати вам, як сформувати гарну капельку. Pourquoi donc plutôt préférer le tube au lieu de pot? Alors, celui-ci, le master qui débute, donc s'il n'arrive pas à prendre comme il faut le noisette de polygel, et il aura un problème avec l'air qui sera coincé dans le polygel et qui sera difficile à faire sortir. Donc c'est pour ça. Mais si vous êtes si vous avez l'habitude, bien évidemment, vous pouvez prendre le en pot, mais c'est plus efficace, ce sera bien sûr en tube, c'est plus rapide. І ті дівчатка, хто вже питав, хто планує до нас на курси, звісно, я думаю, що Ларі збереже цей ефір, і ви передивляйтеся його, готуйтесь на живі курси, продивляйтеся, щоб ви вже розуміли хоча б трошечки, що треба для роботи на нашому курсі. Donc, s'il vous plaît, donc on va sauvegarder ce live, ce streaming. Vous allez le trouver sur ma page Addicnail 365. Vous pouvez la regarder, étudier. Comme ça, vous avez une vague notion ce qu'on va vous présenter et demander les travaux en cours. Si vous venez le 1er mai. Au 1er mai, lorsque ce rendez-vous, vous savez très bien ce qu'on va vous instructer. Donc, comme ça, ce sera beaucoup plus facile pour chacune et vous allez plus de chances de réussir votre cours si vous regardez ce vidéo et si vous retravaillez un peu à la maison ce cours. Donc, bienvenue, allez-y chercher sur ma page Addicnail 365. Et re-regardez-le. Ми саме та школа, яка розкладаємо по поличках усю, вообще, настільки детально і вчимо моделювати і виконувати корекцію та укріплення нігтів по зонах. Тобто оце все, що я зараз роблю, у вас буде в методичках розчерчено, розмальовано, кожному дана отака методичка, а ще додаткові, звісно, схеми для того, щоб ви навчилися моделювати по зонах з мінімальним опилом матеріалу, майже готові нігті. École de Svetlana Mudrakova, donc c'est justement cette école-là où elle explique toute l'information en détail, des A à Z, comme pour les petits enfants, pour les petits bébés, et vous explique comment travailler un zone par zone sur l'ongle pour avoir un minimum l'image par la suite et avoir une belle construction d'ongle. Donc c'est justement les techniques soigneusement préparées par Svetlana et qu'il va vous dévoiler sur ces cours.
Взагалі, то школа Мудракова Nail School, фішка цієї школи – це і є моделювання френчів, тому що я являюся конкурсним тренером, кращим конкурсним тренером країни, тренером по підготовці до чемпіонатів різних, українських, міжнародних. І на кожному конкурсі є дуже багато номінацій з френч-моделювання, різних номінацій. І, звісно, техніки, які я даю, це всі техніки на розуміння викладання архітектури, на швидкість і на красу, на міцність ще. Вот що саме головне. Svetlana Mudrakova, c'est un coach particulièrement très connu en Ukraine. Il est entraîneur et coach pour les championnats. Elle prépare les filles pour les championnats. Elle est aussi un juge des championnats internationaux en Ukraine et en Europe. Et Svetlana Mudrakova, c'est justement cette coach qui vous explique tout en détail, en détail. Il vous apprend de moduler un joli French qu'elle va vous démarquer parmi votre concurrente. І так, як ви бачите, з однієї капельки, яку я поставила на нігтик, я збудувала повністю нігтьове ложе, практично готове. Я збудувала вже апікс, стресову зону, продольну арку, от ми її бачимо, а також поперечну, якщо я так поставлю на нігтик, ви теж побачите. Donc, on a parlé, Svetlana, bien évidemment, avec une seule boule, petite noisette. Elle a déjà construit un loge rose. Et ici, donc, elle a tout de suite passé par la construction. Donc, elle a passé par le apex, déjà. Donc, elle est consciente que l'apex va se trouver là. Elle a passé par les zones de stress. Donc, elle a dessiné déjà le smile, jusqu'avec le rose. Il y a beaucoup de fonctions. Et donc, elle a préparé les moustaches, disons, ça veut dire les moustaches de French, future French. А тепер трошечки інформація для тих майстрів, хто уже моделює френч, але ж у кого залишаються запитання, як працювати з казівним, тому що в казівного завжди у нас на різному рівні точки зросту натуральні, а тут ми повинні вивести однаково симетричні вуса. Donc, les petites moustaches, donc, elles doivent être symétriques de chaque côté. Et ça, c'est pas facile à faire parce que sur ce doigt, c'est le doigt d'écriture, il y a toujours une moustache qui est un petit peu plus bas que l'autre. Alors, dans cette là, on va montrer comment on va le faire. Света, тебе? Завжди звертайте увагу, де розташовані точки зросту. Вони у нас можуть бути точками вусиків, але ж не завжди. Тобто або вони точками являються для вусиків, або ж ні. Тобто ми можемо симетрію вивести як трошки вище точок зросту, а також трошки нижче, з учетом пропорций нашого френча. Vous devrez prendre un crayon et marquer celui-ci qui débute, le master qui débute, marquer de chaque côté donc un petit point, donc marqueur, faites un marqueur. Donc ça, pour le repère de début de French, ça peut être les points d'incarnation des plaies angulaires dans la peau. Mais ce n'est pas toujours le cas. Donc, c'est à vous de décider. Il peut être un petit peu plus bas ou un petit peu plus haut. Mais le règle principale, il doit être symétrique. Я завжди за те, щоб звертали увагу на ліві бока, бо тут завжди точка зросту у нас вища. І орієнтуємось на ту точечку, що ми відмітили вже на правому боці, проводимо такий собі симетричний орієнтир, теж ставимо точку і від неї відштовхуємося, коли працюємо з ногтєвим ложем. Vous devrez donc faire un repère avec le crayon des deux côtés
Et à partir de ce moment-là, avec un autre pinceau, vous commencez à former le moustache de French, Future French. Також дивимось, чи є у нас висота бортика ложа. По центру це приблизно 1,5-2 мм, по бокам міліметр. Але оця висота, отут, вона буває різною в залежності від того, наскільки ніготь у нас уходить донизу, яка в цілому довжина нігтя і яка ще форма нігтя. Тобто безліч нюансів є, але ж от відносно мого, да, відносно моєї корекції, то тут достатньо буде до 2 мм по центру в стресовій зоні і міліметр товщини на бочках. Dans cette construction, il faut très importante de définir le tort de la French. Celui-ci, maintenant, Светлана, il touche le tort. Света, покажи, пожалуйста, высоту Френча. Высоту. Voilà. Donc, c'est cette hauteur de la French. Il peut varier. Il peut varier par rapport voilà. Lui, il fait 1 mm. Il peut aller jusqu'à 1-2 mm. Il peut aller jusqu'à plus haut, 3 mm. Ça dépend quelle longueur de French vous faites. Et des côtés latéraux, où on a des débuts de moustache, ça descend pour 1 mm. Так, добре, роздивилися цю архітектуру вже досить гарно. Ставлю сушити в лампу, полімеризую. Поки в мене полімеризується нігтьове ложе, давай ще розповімо дівчатам, що ні в коєму разі не можна сунути полігель близько до кутикули, повинна бути відступ хоча б волосина, тобто не пів метра, а волосина відступ. Oui, pendant que le polygel se catalyse, Svetlana dit que le polygel, par rapport comment poser le polygel par rapport au cuticule. Il faut toujours avoir un petit espace entre la cuticule et le polygel. Ça peut être un espace à partir d'une hauteur de cheveux, et même un petit peu plus. Mais il faut jamais aller dans les cuticules parce que sinon ça va être galère pour les positions et ça va provoquer le décollement. Нейл МКНЛ Краков спрашивает, які використовуєте полігелі? Які? Це торгова марка школи, тобто моя торгова марка, вона називається Arts, Іскусства совершенства, спокуси. І я працюю тільки цими матеріалами, тому що вони, як на мене, вони продумані, вони як найкращі, тому що ви отримуєте в них всі знання від конкурсного тренера. Мої знання, тут все заложено, закладено, щоб все хорошо, добре носилося. Так, дивіться, витерли липкий шар, і хочу сказати, що багато майстрів, вони досягають ідеальної викладки нігтєвого ложа, що потім в стик кладуть білий або любий колір края, і ніготь уже готовий. Для новачків, звісно, треба пропилювати лінію посмішки, що я буду зараз показувати. Normalement, il ne doit pas limer le smile. Mais quand vous débutez, vous devrez quand même relimer un petit peu le smile, ce que Svetlana est en train de le faire. Comme ça, vous finissez votre ligne de smile. Дівчатка, хто працює акрилом, вони, мабуть, знають, що коли викладається френч, хто вже працює, то теж викладається ложе готове, його можна не запилювати. Так ось матеріал полігель – це саме альтернатива акрилу. І теж можна досягти ідеальної викладки, але ж це повинна бути досить практика. Avec l'acrylique, vous savez très bien que on peut arriver à construire le smile French sans l'image.
mais c'est beaucoup de pratique et si vous avez ça, donc c'est parfait. Donc vous êtes une professionnelle de haute classe, haut niveau. Mais sinon, vous pouvez, si vous avez enfoiré votre ligne de smile, vous devrez la réalimer. Et ce n'est pas faux, hein. C'est ce que vous êtes, vous cherchez la perfection dans les ongles. Да. Коли майстер пропилює лінію, коли майстер пиляє нігтєве ложе, от ця лінія, вона відповідає за чіткість і красу лінії посмішки. Тобто ви зараз пиляєте свою лінію посмішки і перевіряєте форму також отако, як на собі, так і на клієнті, розвертаючи пальчик. Як будто би ми от форму перевіряємо, розвертаємо, так і Donc, ложе après avoir limé la ligne smile line, alors vous vérifiez en tournant l'ongle de la cliente face à vous. N'hésitez pas de tourner et puis de regarder de l'autre côté. І ще хочу сказати, що ті майстри, хто вже задає питання про матеріали нам, то користуючись нагодою, хочу сказати, що усі курси, які будуть відбуватися в Женеві, всі майстри, хто прийдуть на курси, ви будете мати змогу придбати наші матеріали під час курсу. On profite l'occasion de vous dire que si vous avez besoin le polygel, vous pourrez l'acheter le 1er mai lorsque venu au cours. Donc, à Svetlana, elle aura en stock, en vente pour vous, son polygel. Чемпіон Вайт. Ну, розумієте, да, чого він чемпіон? Тому що він був випущен саме для майстрів-конкурсників, які приймали участь у номінаціях «Салонний френч», «Конкурсний френч», там, де потрібен білий колір в тончайшому опелі, і щоб це ще все дуже добре і гарно сохло. Звісно, використовуємо його. White, vous savez très bien pourquoi elle est nominée comme ça, parce qu'il a gagné avec ce polygel, il a gagné beaucoup de nominations. Donc les filles, et c'est pour ça il est super white, il ne jaunit pas, et il est très bien il se comporte très bien dans le travail. Et voilà, maintenant Svetlana, elle est en train de poser la première partie du French, qui est très intéressante. Так, усі, хто вже працював матеріалами, ті знають, що виникає багато питань саме по білому кольору. Тобто він може погано просихати, або бути не білим, або ще якимсь. Тому, звісно, у нас це чемпіон White, а я зараз викладаю одну бокову сторону. Подивіться, і одразу я забиваю, перше, що я роблю, це я забиваю усік у френча гарненько. Il y a beaucoup de questions sur le white. C'est pas facile à trouver un bon white, couleur white. Donc pourquoi? Parce qu'il a beaucoup de plantes, qu'il est très collante, ou il jaunit, ou il sèche pas dans les lampes. Alors toutes ces questions, toutes les réponses sur ces questions, on pourra vous donner la réponse lorsque notre première donc venu au cours le polygel remplissage French qui sera le 1er mai à Genève avec Svetlana Mudrakova. Donc voilà, Svetlana Mudrakova, Svetlana elle a changé donc le pinceau parce qu'elle travaille maintenant avec un smile et avec un moustache d'un smile. Regardez bien, c'est important de pousser le polygel dans le moustache. Maintenant, elle va retravailler de l'autre côté. Elle pose. Викладаю тепер другий бачок. Donc, après avoir travaillé le premier côté, vous allez, sans polariser, vous allez travailler le deuxième moustache, deuxième côté, en prenant attention bien de pousser le polygel blanc dans le moustache et ensuite vous les étalez sur la longueur hauteur de la
Так, і тепер в цей момент ми повинні з вами обов'язково дивитися не тільки на вид зверху, да, тобто як ми виправили форму, додали бокові сторони, а ще й на вид збоку, як ми À ce підняли moment-là, вільний край. donc, vous ne devrez pas juste regarder en face, vue d'en bas, pour voir des côtés latéraux si vous avez bien mis les côtés latéraux, mais aussi mettre attention sur la hauteur du French, parce que vous savez, sur le schéma, premier schéma, où on a dessiné sur le papier, Svetlana a dit qu'on va monter le French, l'auteur de la French. Et là, à ce moment-là, vous devrez le vérifier si vous l'avez bien monté, parce que les ongles étaient à la base en hypogryphose. Якщо при отакій викладці в один шар недостатньо по висоті, наприклад, ми бачимо, що краєшок уходить донизу, значить ми повинні просушити оцей перший шар, а потім додати ще трошки по центру матеріалу. Vous constatez qu'il vous manque un peu de matière, donc le white, comme dans le cas, Svetlana, par exemple, ici, il regarde de côté, l'auteur de French, il le manque un peu. Donc, qu'est-ce que vous devez faire? Vous devrez polymériser d'abord ce que vous avez déjà mis. Et après la polymérisation, vous devrez rajouter l'auteur ou le bout lequel vous constatez qu'il vous manque. У мене по продольній достатньо. Тобто у мене від апіксу от рівненька получилася продольна арочка, тобто я просушую і буду пиляти. Коли ви продивляєтесь на вид збоку, ще обращайте увагу на оці бокові сторони. Якщо вони відсутні, ми завжди їх додаємо, моделюємо. Obligatoirement, avant polymériser, vérifier les côtés latéraux, comme cette là elle est en train de faire maintenant. Donc, parce que sinon, après, l'ongle, il sera pas carré comme on veut. Donc là, il rajoute encore les côtés latéraux. Donc, avant aller en polymérisation. Так, все, коли я вже впевнилась, що все в мене content, добре, vous êtes сушу. assuré que vous avez respecté toutes les techniques de remplissage, vous le polymérisez. Сколько полимеризировать? Якщо у нас немає перебору в товщині шара, а товщина у нас викладки міліметр або 1,5, то просихає матеріал, він на основі зараз, він просохне за 1 хвилину і нормально опиляється. Якщо буде трошечки товще, то потрібно сушити 2 хвилини. La polymérisation dépend de la quantité de matière que vous avez mis. Si vous avez mis 1 millimètre, ce qui est tout à fait le nombre respectable pour le polygel, vous le polymérisez en 1 minute. Si vous constatez que vous avez mis un petit peu plus que 1 millimètre, vous faites sécher 2 minutes. Да. Дуже багато нюансів, да, буває, майстри в нас питають, як той сохне, що не сохне, як робити, да, в моделюванні. Ну, більше нюансів і питань виникає, коли ви моделюєте на шаблонах щось нове. А коли ви виконуєте корекцію на основі, то матеріали просихають дуже добре, взагалі без проблем і без питань, якщо ви виклали все технічно вірно, технічно правильно. Beaucoup de questions, les élèves posent, surtout quand ils travaillent avec des chablons, la première pose surtout. Parce que là, ils ont du mal un peu mesurer avec l'œil, est-ce qu'ils ont mis beaucoup ou pas beaucoup. Mais quand on fait la correction comme celle-ci aujourd'hui, le remplissage, donc la question ne se pose pas parce que là, on le voit. Après avoir polymérisé, donc on essuie avec le cleaner. À vous, au limage. Да, і починаємо пиляти. Да, і починаємо пиляти з бокових сторон, задаємо на окружність нашого кола арки першу лінію. On commence donc faire sur les techniques de toutes les limages. Première des côtés latéraux, on marque notre première ligne. Ensuite, le face d'angle.
Пиляти чіткий квадрат, ну, я скажу так, що, звісно, чіткий квадрат, щоб він був чіткий, він потребує схеми, поняття, да? Пиляти по схемі. Схему, я ще раз покажу, ми даємо всі поняття, да, де що, як називається, термінологію і зони опилу, ми даємо це на курсах кожному. А зараз я постараюсь, звісно, так гарненько попиляти, щоб всім було зрозуміло. Limer un carré, net, c'est une technique très spéciale qui demande une certaine connaissance. Et lorsque notre cours au 1er mai, nous allons vous donner un schéma de l'image un carré. Si vous savez limer un carré, après, vous savez limer toutes les ongles, toutes les formes. Le carré, c'est pour ça, tout le monde propose, dans tous les cours, il demande et vous apprend à limer un carré. Взагалі, то коли ми учимося пиляти, да, то ми учимося пиляти по схемі, це раз. Те, що ви можете побачити зараз і поняти в прямому ефірі, головне – це навчитись правильно викладати, щоб менше пиляти. Обов'язково уділяйте увагу зоні кутікули, щоб не було там взагалі багато викладки матеріалу толщини. І при корекції то більш увагу надаємо вільному краю. Donc, le but donc, de ce streaming et le but de aussi les cours qui vont être le 1er mai, que je répète encore une fois, c'est de vous apprendre à bien maîtriser la quantité de produits que vous mettez sur votre ongle et de ne pas le mettre trop de la cuticule. Et lorsque le limage, accentuez votre attention plutôt sur le bord libre de l'ongle au lieu d'aller sur la surface. Чіткий квадрат завжди виходить тоді, коли ми пиляємо в техніці площадки або грані. Із площадок ми потім запросто зробимо гарне, правильне коло, окружність. Quand vous limez le carré, donc il compose dans son limage plusieurs surfaces, petites surfaces. Et chaque surface, d'abord, elle va être retravaillée un par un. Et ensuite, à la fin, elle doit être reliée sur un grand surface angulaire en forme carrée. Et ça, on va dévoiler ça aussi sur des cours qui vont être lieux le 1er mai à Genève, le remplissage French en polygel. Vous êtes les bienvenus. Toute l'information va vous donner dans le texte. Sinon, si vous avez des questions, n'hésitez pas de me faire un message privé. Так як квадрат потребує чіткості, от щоб він був чіткий, такий от квадратний, для мене не існує кращої техніки, аніж техніки площадки, грані і ребра. Тільки вони допомагають майстру зробити в опилі отой ідеальний квадратик. Donc, Svetlana, elle dit que pour elle, le système de l'image par des petites surfaces est le meilleur de toutes les meilleures parce qu'elle était testée sur le championnat de ce système de l'image. Et pour elle, il n'a pas de meilleure technique de l'image. Et donc, elle est en train de maintenant le faire. Et cette technique, on va vous apprendre au cours le 1er mai à Genève pour le cours remplissage en French. У нас кожен учень починає з бази, оці схеми все розмальовує теж на нігтях, щоб навчитися швидко, дуже швидко і гарно пиляти. Тому усіх бажаючих давайте до нас в Женеву і будете пиляти як найкращі українські майстри. À Drakova, il y a un cours spécial toute la journée dans le cours de base où
Tous les élèves, ils dessinent chaque surface angulaire qu'ils doivent retravailler et ensuite les met pour justement avoir l'image rapide. Угу. Так, після того, як ми попиляли поверхню, я зараз трошечки перевірю, отак теж перекину, подивлюся на форму, да? Тобто ми повинні випиляти дуже гарну поверхню зовнішню і переходимо до опилу Alors, внутрішньої au moment поверхні. quand vous avez bien travaillé le bord libre de l'ongle, внутрішню поверхню, яку внутрішню поверхню? Оцю. Це корекція в нас, так. Quand vous avez bien travaillé donc la surface angulaire et puis vous êtes content de votre côté parallèle et vous êtes content de votre carré, vous allez commencer à enlever le trop de matière qui est sous l'ongle parce que vous savez, donc il a une épaisseur sous l'ongle parce que nous avons fait rajouter l'auteur de l'ongle pour justement camoufler cette onychogryphose, ongle onychogryphose. Пам'ятаєте, який в мене був ноготочок опущений? Я от вам його намалювала. Я вам намалювала викладку, тобто я додавала, да? Дивіться, у мене тепер рівненька продольна арка, і ми починаємо допрацьовувати оцю поперечну арку і випилювати гарний, красивий Maintenant, on va тарець. commencer à travailler sur l'ongle, on va enlever l'ongle naturel et on va faire un joli concave. Я взяла фрезу для зняття покриття, вона в мене червона насправді, і випилюю тарець, випилюю товщину волоса 0,5 або 0,75 мм. Але на своїх курсах в нас є ще декілька технік, декілька фішок, як ще швидше і зрозуміліше, і чим пропиляти оцю рівнесеньку внутрішню арку і тонкий тарець. Бачите, який вже красивий, піднятий. І поясню, для чого ми випилюємо це все. Тому що завдяки тому, що ми випилюємо той ніготь, да, будуємо архітектуру, наші нігті змодельовані, вони мають такі невидимі ребра жорсткості отут. І саме вони відповідають за міцність, тобто не буде зломів в точках зросту, не буде зломів кінчика. Клієнти будуть носити ці нігті місяць або й півтора, це запросто, бо вони найміцніші. Dans les constructions des ongles en polygel, en toutes les ongles, c'est très important. Светлана, когда ты пилишь, у меня пропадает, я видела когда ты пилишь, у меня пропадает звук. Ага, добре. То есть он, видишь, передается, один человек говорит, другой не говорит. А если два говорят... Ага, зрозуміло, все, я вибачаюсь. Donc oui, la construction est très importante parce que si la construction est respectée, l'ongle, il a la force de tenir et de ne pas se casser dans un mois, même 2 mois, donc parce que justement les règles des corrections sont respectées et l'image aussi. Угу. Тому корекція – це в першу чергу. Для того виконується ось така, щоб люди носили нігті дуже довго і були щасливими, не хворіли від зломів і усіляких проблем, які ми теж бачимо. Зломи, тріщини, ну і взагалі нігті відпадають. Да? Тобто такий ніготь, він ніколи нікуди не дінеться, не трісне, не відпаде.
бо в нього є правильна l'angle архітектура. il est bien posé en respectant tous les schémas donc, de construction, il ne va jamais casser, il ne va jamais partir. Si la cliente elle est venue vers vous avec l'ongle cassé, alors ce n'est pas la faute des clientes. Je suis désolée, mais c'est la faute à un prothésiste ongulaire. Donc, posez-vous la question où vous avez le faute dans la construction ongulaire. Regardez la cassure, donc elle va vous indiquer le point faible de votre construction et essayez de chercher et de retravailler vos erreurs. De nouveau. Навіть буває таке, що коли ми знаємо, що наші клієнти мають дуже велику нагрузку на нігті, ми повинні розуміти, що отут в бокових сторонах змодельованого або скоректованого нігтя повинно бути 1 мм толщини. Отут. Тоді дійсно вони прочні. І за що того, що це арочна корекція, арочне моделювання, за що того, що є у нас оця арка, що б ми не робили нігтем, да, арочні конструкції, це самі прочні конструкції. Comme on a fait aujourd'hui, c'est les constructions le plus dur, hein, enfin, le plus résistante. Donc, il faut aussi avoir une attention sur l'ongle des côtés latéraux. Elle doit respecter 1 millimètre de chaque côté. Et comme ça, donc, les bouts d'ongles, ils ne vont pas partir sans dire, ça veut dire au revoir. Так, самими останніми ми пиляємо нижні бокові паралелі, піднімаємо нігтик, да, це повинно відповідати, бути паралельно боковій вісі, випилюємо, щоб нігті у нас, ця бокова сторона, вона не йшла донизу, а була рівненькою. Donc, maintenant, vous travaillez sur les côtés latéraux. Les côtés latéraux, donc, elle ne doit pas piocher en bas, il ne va pas regarder en bas. Il faut qu'elle rejoigne votre ongle. C'est très difficile de voir sur le streaming, mais on va toutes ces questions sur l'image, sur la construction, lorsque notre prochain cours, qui va être là le 1er mai à Genève, qui aura lieu à Genève. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à m'indiquer dans les messages privés. Так, зараз я подивлюся, як виглядає моя робота через камеру. Подивіться, в опилі у нас все просохло, ми не бачимо, щоб щось там вилізло, якийсь участок полігеля недосохшого, кваші в нас немає, все висохло. Оцей колір у мене такий ніжно-рожевий, молочно-рожевий. Подивіться, навіть на контрасті, наскільки оцей білий, да, його видно, в поєднанні з блідно-рожевим його все одно видно. Дивіться, яка краса у нас з вами вийшла. C'est très joli parce qu'on voit très bien la couleur blanc, il est vraiment très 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 blanc. En cohérence c'est le rose, Milky Rose. Et donc, ça donne un très joli l'occurrence de couleur. І давайте ще трошечки допрацюємо цю внутрішню арку. Я взяла фрезу конус узький. Це може бути отака йолочка, як у мене, або ще більш узесенький конус, для того, щоб догладити, допрацювати матеріал у лінії гіпоніхія. Maintenant, donc, Svetlana va travailler le concave. Elle a pris la fraise avec le nez pointu, justement pour travailler le matériau près de éponichie. Vas-y, давай, Svetlana. На форварді, на скорості, на швидкості 15, 17, 18. Якщо це впевнений майстер, то може пиляти і на швидкості 20 тисяч оборотів. Акуратненько допилюємо, вилизуємо конкейв, це внутрішня арка.
Зараз, щоб вона була рівненька, приємна. Це робиться для того, щоб у людини ніколи не забивалася грязь або якийсь пігмент, щоб було все чисто і дуже гарно з вивороту нігтіка. О, бачите, тепер який чистесенький у нас вийшов. Все, я припиняю пиляти. Donc, Svetlana, il a retravaillé l'ongle concave pour qu'il soit propre. Parce que si vous laissez donc l'ongle naturel de la cliente, ça, c'est le premier décollement qui va se produire, que l'ongle naturel, il va se décoller de produits. C'est la première chose. Et la deuxième chose, que dans l'ongle naturel, sur le contraste, le blanc qui est posé dessous, va avoir dessous des ongles qui l'air pas propre, même s'il est propre. Donc, c'est les deux différentes raisons pour lesquelles on enlève l'ongle naturel en bas, dans le concave. Це називається зазирни під нігті, зазирни собі під нігті. У нас завжди повинна бути чистота, тому що манікюр в першу чергу, не забуваємо, це гігієна і здоров'я нігтів людини, а на другому це вже краса і декорування. L'ongle doit être propre, le cuticule doit être soigné. Et puis, il ne faut pas oublier que donc, jolis ongles, c'est représentation des soins de votre cliente. Et aussi, c'est aussi sa santé de la cliente. Et c'est très important. Et c'est sur lequel on accentue l'attention sur la santé de votre cliente. Так, тепер я перекриваю топом. Топи для полігеля теж є такі питання від майстрів. Буває таке, що начебто при покритті топом нігтів, які зроблені з полігеля, або це корекція, або укріплення, да, але ж полігель використовувався. От коли майстер покриває топом полігель, то буває, виникають питання, чого він сповзає, скукожується, або такими як островками береться, п'ятнами. З чим це пов'язано? От. На це питання зараз теж відповім. Показую вам, що той матеріал, яким я працюю. От, це Art Stop Universal. Justement, Svetlana dit qu'il y a beaucoup des élèves qui demandent beaucoup de questions sur le top coat, qui mettent sur le polygel, et parfois le top coat, il part comme un slide. Pardon. Il part comme un slide où ils se mettent de façon comme des petites îles sur l'ongle, donc pas uniforme. Et c'est maintenant resté encore avec nous, on va vous dévoiler pourquoi. Pourquoi on a ça. Угу. Цей топ з липким шаром, але ж це мій самий найулюбленіший топ. Дивіться, я просушила, у мене нікуди він не дівся, у мене дуже гарний блиск, глянець. Тобто, да, буває таке, що топи ото якось там спливають, да, це вже якість топа, це раз, а по-друге, не кожен топ дружиться з полігелем при покритті. Таке є, ну це правда. Il faut choisir son top coat pour le polygel parce qu'il n'y a pas tous les top coats qui sont amis avec le polygel et c'est vrai. Alors, ce que vous êtes en train de... Vous voyez, donc c'est un life hack de Svetlana. Donc, elle pose le top coat sur le concave de son ongle pour qu'il reste toujours propre et blanc. І ще хочу теж майстрам сказати, що буває топ дуже погано чіпляється до поверхні полігелєвої, коли майстер, наприклад,
Боже, шукаю бафік, не можу знайти. Ага. Майстер працювала, опиляла і потім ще бафіком зашліфувала дуже таким мілким. Полігель не буде мати Alors, сцепки voilà. з Donc, топом в такому l'image випадку. des polygels est très importante, la dernière finition. Vous les mettez avec un lime, vous façonnez avec la lime 180. Et 180, non, 180. 180. Et c'est tout. Et n'essayez pas de le baffer avec 1200, 1240 grit, parce que sinon il va être trop lisse et justement le top coat ne va pas ni votre couleur, ne va pas à s'accrocher à votre polygel. Насправді я знаю багато проблем і відповіді знаю на ті проблеми, з якими може зіштовхнутися майстер в процесі роботи з полігелем, з гелем, з моделюванням, з усім. Тому пишіть під цим збереженим ефіром, які у вас є запитання. Ми будемо виходити з Ларі і відповідати вам на ці запитання. Будемо раді бачити вас в наступних прямих ефірах. От, тому що у нас дуже багато до вас є інформації. Ну а тих, хто хоче навчитися робити ось таку красу з любих косих, кривих, там, ну, любих нігтів, ми чекаємо вас на живий курс 1 травня в Женеві, в Addict Nail, у нашої чарівної Ларі в її студії. Там, де ви получите ще безліч схем, безліч пособій, ті, які допоможуть вам робити якісні і дуже гарні beaucoup нігті. de questions qui on est collectionné, qui Svetlana a collectionné, les questions de ses élèves à propos des polygels, comment le finir, comment le polir, pourquoi le couleur ne tient pas, pourquoi il se casse, etc. Toutes ces questions, on va dévoiler, on va voir avec sur notre cours à Genève le 1er mai avec Svetlana Mudrakova et ses magnifiques explications le 1er mai à Genève chez Addict Nail 365, donc chez moi. Et je suis Larry, je vais vous répondre à toutes vos questions. N'hésitez pas à me contacter dans le message privé et je vous donne le plus d'informations concernant ce cours le 1er mai à Genève avec Svetlana Mudrakova dans mon studio Addict Nail 365 à Genève. Et puis, j'aimerais remercier Svetlana pour cette magnifique explication. C'était très intéressant, mais moi-même, j'ai trouvé les réponses sur mes questions. Merci beaucoup. Тож я запрошую усіх до чарівної студії Ларі, Addict Nail, Женев. Усі питання, консультації пишіть, будь ласка, їй. Вона буде зберігати оцей прямий ефір. Під ним вона напише вам, куди звертатися щодо запису на наші курси. І будемо раді вас бачити на своїх курсах в Женеві. Я тобі дуже дякую, Ларі. Ти, як завжди, красотка. Мені дуже приємно чути французьку мову, твій переклад. Ти дуже гарно, ти дуже доступно розповідаєш дівчатам те, що хочу я донести до них. І завжди ми з тобою стараємося оцю нашу українську красу, цю техніку, нести у весь світ, а нарешті в Європі. От така у нас є можливість. Тож всіх дуже рада бачити. До нових зустрічей. Дуже дякую, Світлана. Дуже дякую. До нових зустрічей. Так.